фарбований лис. Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прихитрий. Скільки разів його гонили стрільці, цькували його хортами, ставили на нього капкани або підкидали йому отруєного м'яса, нічим не могли його доконати. Лис Микита сміявся собі з них, обминав усякі небезпеки, що інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибереться на лови, чи то до корника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого чи спритнішого злодія. Дійшло до того, що він у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Незвичайне щастя і хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. «Що ви собі думаєте?» – похвалявся він перед своїми товаришами. «Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з базару курку вкраду». «Не говори дурниць», – сказали його товариші. «Що дурниць?» – гарячкував лис. «От побачите». І надумав завтра побігти до міста і з базару вхопити курку. Вранці поміж коноплями та кукурудзою Микита безпечно заліз аж до передмістя, а потім городами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дійшов на середину міста. А на вулиці й на базарі крик, шум, гамір, вози скриплять, колеса горкотять, коні гремлять копитами, свині кувікають. Одним словом, клекіт такий, якого Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що робити? Наважився, то треба кінчати, що почав. Посидівши години зо дві в бур'яні під плотом, він звик трохи до того гамору. А позбувшись першого страху, то роздивившись потрохи, куди і як найкраще бігти, лис Микита набрався відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицю йшло та їхало багато людей, стояла курява, тож мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. А Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як чкурне, просто на базар, де довгим рядом сиділи жінки, держачи в решетах та в кошиках на продаж яйця, масло, курей, качок і інші гарні речі. Але не встиг він добігти до базару, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, а там бачить третього. Псів уже Микита не одурить. Зараз пронюхали, хто він, загарчали та як кинуться до нього. Микита закрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітись? Недовго думаючи, він шмигнув у найближче відчинені ворота, а з воріт на подвір'я. Зіщулився тут і роздивляється, куди б його сховатись, а сам наслухає, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в кутку стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу, та й сховався. Щастяма, ледве ще з у діжі, коли прибігли цілою купою пси, гавкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулась по великому подвір'ю, по всіх закотках, грибуть, нюхають, дряпають, лиса й сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, звідганяв їх. Врешті, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі було більше, як до половини синьої густої на олії розведеної фарби. В тім домі жив маляр, і взавтра він мав фарбувати якийсь великий паркан. От він і розвів собі цілу діжу фарби і поставив її в кутку на подвір'ї, щоб мати на завтра готову. Майже вмираючи зі страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі аж до вечора, добре знаючи, що коли тепер у такому вигляді з'явиться на вулиці, то вже не тільки пси, а й люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркло, лис Микита прожогом вискочив із свого незвичайного купелю, перебіг вулицю і ніким не помічений ускочив до садка. А звідти бур'янами, через перелази, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба стекла трохи та не висохла. Вже добре стемніло, коли Микита добіг до лісу, і то не з того боку, де була його хата, а з протилежного. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому ще треба було бігти зо дві милі, але на це в нього не стало вже сили.
Тому підкріпився трохи кількома яйцями, які знайшов у гнізді перепелиці. Він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув. Справді, як після купання. Прокинувся лис Микита уже на другий день. Обережно виліз із нори, глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав. Але в ту хвилину зиркнув на себе. Лишенько, аж скрикнув бідолаха. А це що таке? З переляку він кинувся тікати. Але сам від себе не втечеш. Зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Оце дивний і страшний звір. Синій-синій. З припоганим запахом, покритий не то лоскою, не то їжаковими колючками. Пробує обтріпатись лис, не може. Пробує дряпати з себе ту лоску кігтями, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Підбіг до калюча, скочив у воду, щоб обмити фарбу. Де тобі? Фарба олійна, вночі у теплі засохла, добре, не пускає. Роби, що хочеш, брате Микиту. Де не взявся вовчик-братик. Побачивши синього звіра всього в колючках та з таким здоровенним, мов з міді, вилитим хвостом, він аж завив з переліку, а утямившись, почав утікати, ледве хлипає. Натрапив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, що так утікає, а він тільки хлипає та знай лепече. Он там, ой та страшне ж, ой та люте ж. Бачачи, що з вовком біда, звірі вирішили йти усі разом. У той бік, де показував вовк, і подивитись, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зиркнули та й собі кинулись в розтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кісті і яка його воля? Хоч і тяжко турбувався лис Микита своїм новим виглядом, а все-таки він добре бачив, яке враження зробив його вигляд на вовка та інших звірів. «Гей», – подумав хитрий лис, – «та це непогано, що вони мене так бояться, на цьому можна добре виграти». І піднявши вгору хвіст, гордо надувшися, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце, де сходяться всі лісові звірі. Тим часом поголоска про нового нечуваного і страшного звіра розійшлася по всьому лісі. Всі звірі хотіли хоч здалеку подивитись на нового гостя, але ніхто не смів підступати ближче. А лис Микита, мов, і не бачить цього, йде собі поважно, мов, у глибокій задумі. А прийшовши на середину звіриного майдану, сів на тім пеньку, де, звичайно, любив сидіти ведмідь, сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану посходилося звірів і птахів, видимо-невидимо. Всім цікаво знати, що воно за проява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. «Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я хочу вам щось дуже важливе сказати». Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. «Слухайте, любі мої, – говорив лис Микита, – і радійте. Сьогодні рано Святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Подивіться, яка вона блакитна. І ожививши мене своїм духом, мовив, звіре гостромисле, звірячим царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Йди на землю і будь царем звірів, заводь лад, суди по правді і не допускай нікому кривдати моїх звірів». Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. «Ой, Господи, та це ти маєш бути нашим царем!» «Так, дітоньки», – поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звіринім царстві. Зараз кинулися робити порядки. Орли та яструби наловили корей, вовки та ведмеді нарізали овець телят і нанесли цілу купу перед нового царя. Він узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знов радість запанувала, почулися дяки. От цар, от добрий, от премудрий, та за таким царем проживемо віки вічні, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями. Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не треба було самому ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, навіть обскубане і обпатране приносили йому послужливі міністри. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього.
Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голодний. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто не схожого на всіх інших звірів. Але Микита, зробившись царем, жив собі не тужив. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсть, щоб звірі не пізнали, хто він є справді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не показати перед своїми міністрами, що він є лис, а не звір гостромисл. Надходили роковини того дня, коли він став царювати. Звірі надумали справити великий концерт. Зібрався хор з лисиць, вовків, ведмедів. Вовки витягували соло, ведмеді ревли басом. Але як молоді лисички задзявкотіли тоненькими тенорками, то цар не міг втриматись. Його серце було переповнене. Його обережність заснула, і він, піднявши морду, задзявкав і собі по лисячому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда, за чай спала. Це ж лис, простісінький фарбований лис. Ще й паскудною олійною фарбою, фарбований. Тьху, а ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти брехун, ах ти обманщик. І не згадуючи вже ні про його добродійства, ні про його хвалену мудрість, а люті за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулись на нещасного Микиту і розірвали його на шматочки.